Буде гарно не лише всередині, але й ззовні. Після початку ремонтних робіт у гінекологічному відділенні міського перинатального центру місто взялося за благоустрій перелеглої до пологового будинку території. У поганому стані, за словами керівниці лікувального закладу Марії Бойко, було дорожнє покриття для в'їзду та виїзду автомобілів швидкої допомоги. Швидка не могла вчасно заїхати, тому ми, власне, маємо за таке завдання зараз облаштувати, по-перше, і заїзд для швидкої, по-друге, облаштувати, власне, саме місця для паркування автомобілів, облаштувати заїзд до нашого нижче, власне, цього заїзду швидкої, облаштувати заїзд до місця укриття, тобто до нашого підвального приміщення, де є укриття для наших пацієнток, які можуть перебувати під час повітряної тривоги, там, де ми маємо облаштовані інші кімнати, палати і інші такі виробничі наші медичні приміщення, щоб, власне, був доступ і, наприклад, швидкої допомоги. Ремонтні роботи тут розпочали нещодавно, однак ремонтують швидко та якісно, запевнив перший заступник директора департаменту благоустрою Ігор Сенчук. Покриття, каже, буде міцним та витривалим. Ми поставили вимоги, основна вимога – це є товщина 8 см, яка би забезпечувала, витримувала заїзд машин. І теж в нас вимога є, які ми фактично на всіх об'єктах ставимо, це безшовність, щоб воно забезпечило зручний рух на візках, велосипедах. Робимо такий звичайний благоустрій, проїзд, пішохідні доріжки, лавочки, висадимо дерева. Дуже було в жахливому стані ця територія і, відповідно, ми проводимо комплексний благоустрій. Крім того, тут збираються висадити молоді дерева та квітучі кущі, щоб перед перинатальним центром була не лише парковка, але й зона для відпочинку батьків та дітей. Нарешті має бути тут благоустрій, тобто це є комплексний підхід до нашого пологового, тобто всередині робляться палати, але й зовні має бути доїзди, парковки, упорядкування. Ще раніше ми територію біля поліклініки і парковки зробили біля пологового, а зараз саме ці заїзди ми теж хочемо зробити, щоб тут було зручно, щоб люди могли підійти. Також тут плануємо озеленення, лавочки для того, щоб могли навіть зупинитися, посидіти трошки. Ну і ця центральна частина міста, вона теж має упорядковуватись, тому прийняли рішення саме тут робити. Ремонт за документами мають завершити до 1 червня, однак попри великий об'єм робіт, сподіваються завершити його швидше.